ситуації, коли не можна йти на компроміси, я би суперечить моєму переконанню, я не дуже схильна до того, щоб поступати ще думки, що вона є неправильною. Я думаю, що це там буде дуже цікаво почути нашу поезію. Можливо, людина поезії розуміє. Зараз почуємо і розуміємо. Було три дні. Один другий вигадав мене Бог. Один другий розвигадати намагався. Один третій вродилася я. І сказав мені Бог, ти поет. І оглизяв ґрунт голови на чинину поклав. І сказав моїй матері, в тебе поет. І забрав на неї терпимість і ласку. На чинині так краще сказав, а тоді все. І служеному сказав, вона поет. І віддав він йому ласку терпимість. Та посіяв терлич коло самих воріт раю. Замовчало насіння, не спішило із мене рости. Що ж то буде, питала я, коли пальці зеленими стали, опадали по осені, зблинкувалися на весні. Що ж то буде, коли все пса віддало об гостре, потекло молочко і запахло зелом? Що ж то буде, співала я, коли голова оберталась за сонцем, а лиця по зернині клювали пташки. І якось проросло з моїх ніг коріння у замизгану твердь ескалатора. Не змогла я зійти, і ніхто вже не зміг. Моя мати того дня запізнилася на роботу, бо метро перекрили. Самого ж таки Бога, питали люди. Але тільки Бог, Терлич і мати, що в той день налишила завбачливо мені ключі, знали, що скоро збирати врожай і поет. Юна поетеса, вона мені розповідала дуже таку цікаву річ, що інколи, коли приходить натхнення, якісь образи яскраві, вона ледь встигає записувати, а потім, коли перечитує це, вона дивує.